Вітаю всіх в ефірі «Перші другі». Сьогодні гостем нашої програми є Євген Рибчинський. Привіт. Вітаю, Наталочка. Ну, мені було цікаво, вчора, коли думала про програму, я навіть особливо, чесно скажу, тобі не готувалася, тому що я багато років знаю батька, я багато років знаю вашу сім'ю, і я наперед уже знала, про що я буду говорити, про що я буду питати, і тому от почнемо якраз з того, що от що таке народитися, тому що коли там, ти вже народився в сім'ї, ну, можна сказати, такі мажорні досить, да? Коли у батька... Скільки батька було років? 23 роки. 23 роки. Він уже заробляв саме тим, чим заробляє зараз. Він вже писав пісні. Чим він тоді заробляв? Ну, тато років з 19 жив за рахунок своєї творчості. От. Навіть він пробував працювати там 21-22 роки на телебаченні і так далі, але це не приносило навіть близько таких гонорарів, як пісні. Тоді ж було авторське право. Так, ну слухайте, тоді платили. З кожного тоді ресторану, з кожного ресторану платили. Всього. Більше того, він дуже рано почав розкручуватися по центральному телебаченню. Ну що казати, вони з Ігорем Покладом, з його співавтором, служили разом в армії. Тобто тато в 21 рік вже вийшов людиною знаменитою, яка написала там, умовно кажучи, «Зелен клен», «Ой, летіли дикі гуси» і таке інше. А моя улюблена пісня, до речі. Ну, вони почали я її ще... можу там 100 разів підряд можна плакати. Слухати. Люди здебільшого думають, що це взагалі народна пісня. Але у будь-якої народної пісні є автори, і слава Богу, ми знаємо, хто автор цієї. Жень, але ж це ж була, це були у нас які роки? Це були у нас... Це 68-9. 9-й, так, ну 70-й. Країна в цілому жила досить бідно. Ну, я пам'ятаю там своїх однокласників, які там, знаєш, мати джинси, це було просто, ну, я не знаю. У нас там не було джинсів, я носив татові речі. Але він же їздив за кордон. Тато їздив хіба що один раз на Сопот, де звучала його пісня. Сопот, я просто нагадаю глядачам, що це був найпопулярніший в радянський знаменитий час. Конкурс, знаменитий пісень. Конкурс, так, пісень. Там якраз Софія Михайлівна Ротара співала якусь його пісню, я не пригадую там наразі. Пугачова там першу премію отримала. Абсолютно в своєму точно. Житті. Абсолютно. Це дуже потужний був конкурс і значиміший занадто більше, ніж Санремо в той час, для, ну, принаймні для тої країни, яка була. От тоді він поїхав, він не їздив. Йому настільки комфортно взагалі в країні. Більше того, ви ж розумієте, що людина, яка написала таку кількість популярних радянських пісень, скажімо так, і його зазивали стільки разів в Москву, і він навіть пробував жити в Москві. Нічого не вийшло, це не його край, він Київ. А скільки був в Москві? Рік-два? Він був за влітом театру оперети десь всередині 80-х московського, і півроку він провів, я з ним провів, і ми вирушили в Київ, навіть тут грохнув Чорнобиль, а ми всі уїжджали з Києва, ми приїхали. Отак це відбувалося. В сім'ї ніколи не було багато грошей, скажу чесно, бо тато людина, яка не любив береже жити гроші. На широку, не на береже широку гроші. Ногу. Він у нього нема друзів, яким він не дарує подарунки, якого б статусу вони не були. Тобто це може бути багато людина, але тато їй робить подарунки. І у нас сабантуї були. А це фактично були авторські вечори. Тобто у нас, і в домі кіно мені казали, він завжди перший намагався заплатити, звичайно, за весь стіл. Звичайно, і це люди це оцінювали, цінили. Дома не завжди, що було в холодильнику, але для друзів він відкривався повністю. А в школі? Я думаю, що це була гарна школа, це була центральна школа. Ні, це була не просто звичайна, це була на Мінському масиві 29-та школа. Угу. Вона і сьогодні не вважається особливо популярною, а тоді вона була, я би сказав, хуліганська. Дуже багато відомих авторитетів вийшло саме з цієї школи. Отже, батьки не вважали, що там, ти маєш вчитися обов'язково там, в англійській школі, в спецшколі. Я скажу чесно, там, особливо... 117 десь тут за кінотеатром уваги, «Дружба». Ні-ні, особливої уваги просто не було. Мама все життя займалася татом. Тобто, знаючи мого тату, ну ви знаєте мого тату, за ним треба око та око, і мама завжди опікувалася ним. Я не скажу, що я ріс як чортополох, нічого подібного. Мама у мене спортсменка, і я з раннього дитинства займаюся спортом. Я з 3 років плавав, і плавав років
до 11-12 і плавав дуже добре. Якщо б не гайморит, я плавав би ще довше. Потім єдиний вид спорту, який просто зміг убрати гайморит, це був бокс, тому що там треба дихати носом в роті капа. І я займався багато років боксом і виступав, і очолював команду Київського університету. Ну, так от. Євген, а я пам'ятаю, що пан Юрій завжди дуже гарно був вдягнутий. Він любив там дорогі шмотки, він любив гарно виглядати. І ви завжди, да? Тому що всі звертають увагу. Хто? Це такий індивідуальний стиль, ніхто нікого не навчав, чи мама все ж таки слідкувала за тим, як ви вдягаєтеся, що і там, я не знаю, які у вас краватки і так далі. Мені дуже важко сказати. Дякую вам дуже. Дуже важко сказати, я не пам'ятаю, скажу чесно. У тата дійсно був дуже прикольний гардероб. Я живився саме в його гардеробі. Більше того, я сам шив. Я сам шив і одяг, і взуття. Чесно, хто навчив? Так, я в школі навчився. Більше того, у мене був приятель, який в будці працював, він взуттям займався. Я почав шити взуття, купив у нього всі інструменти. І перший конфлікт серйозний у нас був, коли я таткив крокодиловий чемодан розрізав і зробив топсайдер з чемодана. І вони спочатку з мамою просто зніяковіли, а потім, коли я показав, що я зробив, вони сказали, Бог з ним, з чемоданом, якщо наша дитина так вміє. Ну, взагалі-то я і токар певного розряду, і медбрат, тобто, в принципі, я пройшов дуже цікавий шлях трудовий, так що, незважаючи на те, що тато поет. Ну, що таке поет? Ви зрозумієте одну просту штуку, ми ніколи не були в естеблішменті. Сказати, щоб нам хтось щось допомагав, ні, ніколи. Більше того, у нас була родова наша там садиба на Подолі, яку, називаємо так, розкулачили, до нас підселили купу людей, а потім вона в 79-му році згоріла. І нам прийшлося переїхати, і у нас не було навіть страховки, нам дали на Куренівці звичайну квартиру, ми в ній жили, і жили абсолютно звичайно, як і всі люди. І ніколи у нас навіть спілкування не було з партійною елітою чи з якоюсь іще. В домі були тільки творчі люди. Ні, ну все-таки пан Юрій, його знав не тільки весь Київ, вся Україна, весь Радянський Союз. І він, коли заходив в будинок кіно, всі його пізнавали, і він мав шалений успіх у жінок і так далі. Тому сказати, що ви жили там звичайним життям, я думаю, що це таке перебільшення трохи. Зовсім звичайне життя. І все-таки авторське кожного місяця – це не зарплатня там слісаря або там вчительки молодших класів. Я цього всього не знав. В період Радянського Союзу. Я цього не знав, не помічав. Я вважав, що Івасюк, там, Кобзон в домі і так далі – це у всіх. Тобто ти живеш життям, яким живуть батьки, я ніколи не відчував, що це щось спеціальне, що значиме, що у інших не так. Більше того, ті, хто жили там поруч, наші сусіди, вони завжди дивувалися, чому я так, ну, умовно кажучи, бідно одягнений. Я в свій час почав навіть фарцовкою займатися, я знав мову непогано, для того, щоб самому себе одягти. А ви питали про смак, він є і у мами, і у тата, і я не знаю, мене ніхто не вчив, я сам все життя вчуся, і в тому числі смак це не те, що дається на все життя, це ти маєш розвивати це як будь-яку здібність іншу. Ну, це не секрет, це десь вже писали в пресі, по-моєму, ви самі говорили про це, що там в певному віці у вас був конфлікт з батьком такий. Він, дуже довго. Він був пов'язаний, ну, по-перше, певне з тим, що потрібно стверджуватися там хлопців 13-14 років, а по-друге, ну, ви не приймали там, скажімо, якихось, ну, називаємо це так, його успіху у жінок, да? Вас це дратувало. Ну, знаєте, у нас взагалі, ми народилися обидва в рік півня. По в'єтнамському гороскопу два півня в одному курятнику не живуть, скажімо так. Да? І у нас ревність була з самого дитинства. Будь-яким спортом, яким би я не займався, давай пропливемо хто швидше, давай пробіжимося хто швидше. Слава Богу, коли я боксом зайнявся, він вже не боксував зі мною. Але конкуренція була з самого дитинства. Я рано почав писати вірші.
На сьогоднішній день я розумію, що я, можливо, і почав писати тільки тому, що тато поет, для того, щоб конкурувати з ним. Довести йому, що можна не гірше. Так. Я дуже рано написав першу пісню з Геннадієм Татарченко, її співав Олександр Малінін. Тобто у мене успіх, скажімо, прийшов теж дуже рано. Ну, скажу, що «Чортоплох» я написав в 94-му році, мені було 25 років. А я сьогодні слухаю, це пісня дорослої людини. Значить, мене це якось переймало тоді. От. Але я вважаю, що все народжується в конкуренції. Любий нормальний бізнес, будь-які відносини, навіть чоловік і жінка, котрі живуть поруч, конкурують між собою за не за право бути першим на кухні, а за право бути більш впливовим на дітей, за питання. А коли попустило? Уже коли став дорослим? Коли я зустрів свою дружину, коли я Юлю зустрів, от тоді попустило. От, моя перша дружина, я її дуже шаную, Настя, вона бойова одиниця, а разом ми були дві бойові одиниці, ми дуже багато всього, матеріально дуже багатьох благ ми досягли в той час разом, тому мені сенсу не було навіть там миритися тоді з татом, з батьками, ми були в протистоянні. А потім, коли я зустрів Юлю, все життя взагалі змінилося в один день. Мені навіть матеріальні речі перестали бути потрібні. Я дуже сильно закохався. І, як не дивно, до батьків мене підтримали. І я з того часу фактично батьків син. От в 30 років я став 31 батьковим сином. От ми ще до цього повернемося, до цієї зустрічі. А коли були таким зовсім, закінчив школу, навчався в інституті і так далі, потрібні були гроші. Батьки не могли дати гроші, потрібен був успіх. А хотілося життя, тому що і країна вже була інша. Більше не було Радянського Союзу. Ні, чому був? Радянський, ну, 90 років. Я закінчив, я в 86-му вступив, угу. В 91-му я вже закінчив. Угу. Більше того, я активно брав участь в референдумі 89-го року. Ну, який вже в 91-му Совєтський Союз? Ніяк, розпався? Ні, в 91-му розпався. Я ж кажу, що так, вже так, не так. було. І почалися ті самі 90-ті, там, де, знаєте, в яких збагатіли ті, хто був, ну, от, як я їх називаю, пагранічники. От вони, знаєте, є, там психологи, психіатри кажуть, що люди там є норма, здоров'я, є нездоров'я, а є пагранічники, які десь люди, які намагаються постійно порушувати всі табу, порушувати всі закони і робити щось таке, чого не роблять інші люди. І їм дісталися основні ресурси фактично. І країна. От що ви робили в ці роки і чого ви хотіли в ці роки? Ну, до 92-го року я працював на Держтелерадіо. Угу. У мене була на той час найпопулярніша програма на всьому Держтелерадіо. Вона називалась «Пан або пропав». Гра на гроші про «Пан або пропав». Угу. Я більше того, що я вивчив енциклопедію, саме працюючи на цій програмі, тому що щодня треба було готувати 30-40 запитань нових для слухачів. Щоденна програма. Я коли вже йшов з радіо в 92-му році, у мене вже був кишеньковий капітал. Скажімо, це не капітал в сьогоднішньому розумінні, але кишеньковий капітал для того, щоб почати справу, у мене вже був. І я створив компанію «Музична біржа». Її основна мета була, з одного боку, дати роботу музикантам, які в один день після розпаду Союзу позбулися будь-якої роботи. Між іншим, це був продюсерський такий центр. Це продюсерський центр був, а з іншого боку, це була рекламна агенція, яка фактично ще до появи мейджорів, тобто найбільших рекламних агенцій світових, вона зайняла свою нішу і була в першій десятці. Тобто весь радіоефір був, так би заповнений моєю рекламою, частина телебачення моєю рекламою, ми працювали із пресою, і акаунтингом займалися. Тобто дуже успішно з самого початку пішли справи, діла, тому що ну, у мене характер такий. Я, якщо за щось берусь, ну, є мета. Я ж стрілець. Є мета, нема перешкод. Ну, а коли ви з Настею познайомилися? В університеті. В університеті, угу. В 88-му році. Це був студентський такий шлюб. Так, я в 19 років одружився.
І знаєте, адже ж ну, сини дуже часто бувають схожі на батьків. Ви, в принципі, інших жінок для вас не існувало, але все іначе ви хотіли, тому що 19 років – це саме такий час, коли хочеться, щоб мати успіх абсолютно усіх жінок. Я однолюб. Мені всі жінки абсолютно не цікаві. Я більше скажу, що от татові потрібна аудиторія обов'язково. Він справжній поет. Я би сказав, що він поет з великої літери, і тому йому потрібні вуха. І жінки є найвдячнішими слухачами завжди. У мене такої мети ніколи не стояло. А ви себе вважаєте поетом? Ну, з меншої літери. А чому не склалося? От чому, з вашої точки зору, перший шлюб не склався? Ну, він склався, чому? Але... Я вважаю, що він дуже гарно склався. Просто його час вже всьому, був придрешений. Всьому свій час. Коли одружуєшся в 19 років, ти життя ще не знаєш. Більше того, Настя була старша за мене. І що таке жінка в 23, і що таке хлопець в 19? Це, ну, дві різні іпостасі, і я би дуже сказав, що вона, ну, мені... жінки дорослі, дорослі швидше, і скоріше. Да. І мені дуже цікаво було, ми ж один для одного завжди як дзеркало, да? І от це дзеркало, в якому я постійно формував себе, і це вдячне дзеркало. І я хотів би сказати, що я її дуже вдячний за те, яким вона мене на той час створила. Я був дійсно бойовою одиницею, скажімо так. Вона зробила вас амбітною людиною, так? Амбітною, правда. І вона сама дуже амбітна. Правда. Вона талановита жінка. Розлучення було болючим? А не буває неболючих розлучень? Буває, чому? Буває, люди так, знаєте, друг другу так остогідюють, що вони просто розлітаються. Значить, вони не кохали один одного. Значить, в основі їхнього шлюбу або їхніх відносин було щось інше, не любов. Ви були пристрасть, наприклад. Ви були ініціатором розлучення? Я покохав. А от через це? Тільки через. А якби вони зустріли Настю, цей шлюб міг би продовжуватися? Юлю. Ой, я перепрошую, Юлю. Я гадаю, що так. Я думаю, що, якщо зовсім чесно, то все одно він був приречений. З часом. Угу. Тому що люди не стільки розходяться на своєму шляху, скільки стають не просто там нецікавими, вони просто в своїх інтересах розходяться. Ті інтереси, які були у Насті, вже мене не цікавили. А її не дуже цікавило моє майбуття, скажімо так. І от на цьому етапі я зустрів якраз жінку, яка цікавилася всім, що я роблю, вірила у все, що я там не Юля заподію. Юля була молодша вас. Чим вона, була чого вона і зараз? Да, на 12 років вона молодша. Ну, для чоловіка, знаєте, є ж психологи говорять, що жінки люблять чоловіків, а чоловіки люблять атмосферу, яку їм дає жінка. От коли ця атмосфера для них сприятлива і приємна, а вони кажуть, що вони жінку люблять. Наскільки це відповідає дійсності? Знаєте, психологи дуже багато чого говорять, насправді. Психологи заробляють гроші цим. Насправді, я думаю, що передусім все одно кохання. Якщо воно є, це ж як гостя, яка приходить в свій дім, і якщо їй там затишно, тепло і добре, вона там буде найдовший час. А як ви познайомилися з Юлею? А я побачив великий плакат, це бігборд був, метрів, я думаю, 10 на 4. Вертикальний. Це була обкладинка журналу «Наталі», де вона була на обкладинці. І що? Я не знаю, що. Я ледь не потрапив в аварію, тому що я сам, ви знаєте, ви були видавцем, я був видавцем. Мене обкладинки ніколи там не захоплювали, а тут просто це, знаєте, ми же для Бога немає часу. І тому в якийсь час він дає сигнал. От в той час я просто отримав сигнал, що це моя родина. І мене ледь не перевернуло тоді. І я її знайшов, звичайно. Я взагалі, якщо шукаю, я знаходжу. Це зрозуміло. Дивіться, у вас двоє чи троє прекрасних хлопчиків? У мене четверо, у неї троє. У нас троє. У мене четверо синів.
Ні, я знаю, що є ж від попереднього шлюбу. Троє. От. Хлопці всі дуже красиві, тому що я дивлюся іноді Фейсбук і Юлії ваш, тому я всіх візуально знаю. Вони всі схожі на маму. Да. Дуже гарненькі. І, дивіться, у вас є можливість собі нормально жити, там, не знаю, хочете в Україні, хочете не в Україні, тому що Юля навчається зараз в США і так далі. Чому ви обрали для себе зараз от цю діяльність політичну? Це дуже дивно. Людина, яка займалася бізнесом, людина, у якої виходить там, да, там, будувати схеми в кращому розумінні цього слова, там, якісь бізнесові. Там, можна там, їздити по всьому світу, можна писати книжки, можна писати пісні. А замість цього там, раз на два тижні треба з'явитися на Грушевського і там кнопки якісь нажимати, розуміючи, що від тебе практично нічого не залежить. Питання дуже добре, я вам скажу чесно, тому що ти сам собі його ставиш постійно. Тому що кнопкодавство, а не обов'язково голосувати за когось іншого, ти за себе голосуєш, просто свідомо знаючи, який результат буде далі. Це ви абсолютно правильно. І ти кажете, а потім думаєш, це ж велика я забираю час у своєї сім'ї, я забираю час у свого натхнення. Я міг би писати в цей час, я міг би виступати, бо останні роки я вже виступав, і мені дуже було приємно це робити. Я вам ще тоді скажу, ми ж багато з вами зустрічаємося. Якщо б не Майдан, я би, напевно, був би досі з боку всіх процесів. Тому що, ну, як виберемо як технологію, я займався давно, а щоб самому себе побачити в кріслі депутата або в кріслі міністра, навіть в голову не приходило, бо для нашої сім'ї посада ніколи не мала ніякої вартості. І, ну, я завжди, спілкуючись з міністром, орієнтувався, чи є у нього інтелект, чи нема, а не на його можливості, скажімо так. Тому, коли приймалося рішення, ну, воно ж приймалося не просто так. Я приїхав тоді на Майдан, коли Юля була вагітна, і я у неї спитав, чи ти не проти. І це було свідоме рішення. Якщо а ти, якщо сказала, що вона проти? Я би не поїхав. Я від вагітної жінки би нікуди не поїхав. Вона сказала, що якщо твоє серце тобі підказує їхати, їдь. І я би сказав, що це перевернуло взагалі мою долю. І не тільки мою, долю країни, долю сотень людей, тисяч людей. І багато людей, які зайшли в парламент, подобається нам вони чи ні, вони прийшли на, правильно зараз кажуть, на спинах Майдану. Чому, як ви вважаєте, дивіться, це пов'язано з долями і життям усіх нас. Да? Як ви вважаєте, чому люди, які прийшли, люди, які приходять в політику і прийшли зараз в політику, здавалося, багато з них були люди, знаєте, не зіпсовані там, грошима, владою і так далі. Чому вони так швидко, ну, багато хто з них скурвався і став просто, ну, такою легкою здобиччю для досвідчених негідників? Просто легкою, да? Я дивлюся в декларації одного прекрасного хлопця, який там працював там журналістом, скажімо. Дивлюся, а в нього раз квартира, два квартира, три квартири. І все під час чотири квартири. Каденції. І все під час каденції. А, справи пішли, розумієте? Да, а він же ж хотів начебто там світлого майбутнього для всіх. Там дивлюся ще там в іншій декларації, думаю, Боже, матір Божа. От чому так відбувається? Там дуже, як це правильно сказати, образивне середовище. Тебе притирає, там як наждачний папір, він тебе стирає, от всі твої грані він фактично стирає. Чому так відбувається? Ну, по-перше, люди заходять досить молодими. І я би сказав, що вони не готові до таких випробувань, до таких спокус. Раз. Друге, а можливо, в підсвідомості людини так і було. Він мріяв хорошого життя, гарних квартир. Я, наприклад, жив і живу в прекрасному будинку, в шикарному будинку. У нас, як ви сказали, там все було. Ну, я дійсно заробив все, що потрібно. В шикарному будинку, де там, де в США, там, де Юля живе, чи тут? Ні. У мене тут набагато кращі умови, ніж там, де перебуває дружина. Там, це порівнювати не можна.
А тут до вас будинок? В Обухівському районі. Але це 50 кілометрів від міста, це, на превеликий жаль, він не був так побудований близько, ще до того, як ви отримали кадицію депутатську? Я його почав в 2003 році ще почав будувати. І я не можу сказати, що він досі такий, як я мріяв. Тобто, можна почати будівництво, його можна завершити просто... А ви привезете сім'ю сюди, тут будуть жити діти? Ну, вони мають спочатку вивчитися, звичайно. Але спочатку треба зробити такі умови, щоб їм було що робити. Старший же повернувся, і йому тут цікавіше. Це по-перше, найстарший, тут, який найстарший. Від першого шлюбу. Тут знаєте, що ще? От мотивація яка. Тут найкрасивіші жінки, і жінки, з якими ти знаходиш відразу мову. І старшому, для старшого, це, я думаю, він зараз, от у нього перші такі... У тому віці, коли жінки вже, вже цікавлять. А що там? І потім Рибчинські, ми тільки тут. Женя, от у вас з батьком є знову розбіжності, наскільки я знаю. І вони стосуються гуманітарної політики. Не чув нічого, ми сходимося в дуже багатьох питань. Все ж таки у вас різні погляди на те, на російську естраду і так далі. На квоти він просто вважає, що має бути, умовно кажучи, всі 100% українського продукту. Просто український продукт має бути продуктом, який made in Ukraine, а не україномовним. Він каже, нащо нам там Михайлов, хай співає Вінник. Ну, тобто він вважає, що це мають бути люди з України, тоді люди з України, там всякі, не буду називати імен, вони не будуть їздити працювати в Москву, а вони будуть розкручуватися тут, і їм буде тут нормально і прибутково, і так далі. У мене зовсім інший погляд. Я не скажу, що у тата помилковий погляд, але якщо ти хочеш побудувати країну, ти маєш закладати якийсь фундамент. Цими квотами ми закладаємо фундамент майбутньої української поп-музики. І я скажу так, що якщо б такий фундамент, наприклад, в Туреччині не набув... Ви писали пісні російською? Писав, да. Але, знову ж таки, я всі 90-ті писав тільки українською мовою. Тенденція така була, ми будували країну, а потім в якийсь період, це друга каденція Кучми була, коли він дуже вже там тісно здружився з Росією, коли в його сім'ю зайшла нова людина, яка мала бізнес з Росією, і Росія відкрилася нам зовсім в новій іпостасі, і тоді наші виконавці, які співали все життя українською, як поволі і зібралися, і поїхали в Росію. Ти створюєш умови, і ринок відповідає на ці умови. Я хотів би створити такі умови, щоб українські співаки співали українською тут і мали всі задовільні гонорари для того, щоб нікуди не їздити. Ну, і квоти – це вдалий інструментарій для умов. Я би сказав, що квоти – це початок. Ви в Туреччині не почуєте навіть Майкла Джексона. Там не звучать ніякі пісні інші, крім турецьких. Просто турецький ринок настільки наповнений піснями, там тисячі в місяць виходять нових пісень. Є ринок. І всі працюють, і навіть турецькою мовою співають і в Німеччині, і в Італії, і так далі. Тобто їх запрошують там, як таркан. Як ви, якщо повертатися до сім'ї, як ви уявляєте собі своє життя далі? І далі життя там на дві країни, чи все-таки ви підете з політики, чи ще якось? От як ви собі думаєте, ви чи говорили з Юлею про це? Є політики, які живуть на три країни. Я знаю, на чотири є. Ну, беремо Саакашвілі. У нього родина живе в Штатах, частина родини живе в Грузії. Він фактично більшу частину часу знаходиться в Україні і прагне цього. І він, по-моєму, ще зараз знаходить собі, значить, там влаштування. Я не буду поки що відкривати карти. Ще в четвертій країні. Че Гевара був родом з одної країни, а в трьох країнах зробив революцію. Тут треба розуміти, що якщо ти вже став політиком, то питання, де перебуває твоя сім'я, це здебільшого питання твоєї особистої безпеки. Якщо я хочу рухатися далі, щоб на мене не можна було найпростішим чином впливати, мої батьки, мої близькі мають бути подалі від влади. Оце треба розуміти. І по великому рахунку... Скільки от за вашими, так, приблизно підрахунками, там, скажімо, у скількох процентів депутатів, я знаю, що у багатьох сім'ї не в Україні, так, і у чиновників? У перших чиновників в країні
насправді сім'ї живуть за кордоном. А потім вони приїжджають, їх піарять, що вони у тут. У Порошенко, у пана Гройсмана, ще у кого, пана Яценюка, ще у кого. І ну, далі, це, і я далі, просто прорахувала, що я знаю, що діти навчаються всі за кордоном і дружини там. Ну дивіться, мої діти вчилися за кордоном, коли я ще не знав, що я буду в політиці. Оце треба розуміти. Це я знаю. Це не те, що вибір мій тоді, коли я став політиком. Євгене, ми просто обговорюємо ситуацію, яка сьогодні... Розумієте, сьогодні, дивіться, з одного боку у нас там, мінімум третини депутатів і чиновників, так ще й паспорта, сім'ї живуть за кордоном. І практично у всіх є другий, третій паспорт. Ну, практично у всіх. Ну, не будемо говорити про те, що його немає. У мене немає другого паспорта. І у дружини немає, навіть грін-карти немає. Да, а закон заперечує таку можливість. Тому що ми якось відповідність приведемо закон до дійсності, тому що, знаєте, там суслик нет, но он есть, це якось смішно. Смішно і дико взагалі. Якщо, дивіться, ну, перше, якщо... Така ситуація у перших осіб держави, якщо у них у перших осіб держави по два паспорта, якщо перші особи держави не платять Україні податки, то вони роблять той приклад, яким користуються всі інші. Ну, більш слабкі, більш менші там, і так далі. І далі це закінчується народом. І потім, коли питають, а чого народ їде з країни, да тому що жити тут, ну, як мінімум, дуже важко. Інколи просто неможливо. Починаючи з того, що тут 250 днів на рік темно, тут сонце не виходить. І причому воно не виходить, дивно, раніше в радянський час виходило частіше. А чому, до речі? Я теж думала про це колись. Дуже цікаво, цікаві речі. Чому так стало мало сонячних днів? Мало сонячних днів. Кажуть, що це кліматичні зміни. Але насправді, можна не вірити в Бога, але, знаєте, по деяких, скажімо так, знаках відчувається його присутність. Ми ж, пам'ятаєте, свята радянські, от свято, виходять люди на це свято завжди. Сонечко, правда? Ну, я 8 травня йшла в школу без куртки завжди. Да, я пам'ятаю, що мені мама купляла завжди якусь нову кофточку чи щось таке, і я вся йшла без куртки, щоб всі побачили. Да. Так ні, ми ходили в коротких, значить, цих сорочечках. А зараз 8 березня там ще в шубі. Та ні, 8 березня це ще зима у нас. І можна, знову ж таки, це покладати на клімат. Насправді, можливо, думаєте, якісь щось такі всередині. Речі теж є, це психоматика. Це так, те, що відбувається всередині у людей, те саме відбувається всередині природи. Ну, принаймні, я так можу це трактувати. Але погані дороги – це те, що роблять люди. І те, що вони не дороблюють. Це вже не погода, не клімат і так далі, і так далі. Безтактність, безкультур'я на дорогах. Ви ж водите машину? Так. Ви ж бачите, що я вже не кажу, що всі матюкаються, просто один одного не пропускаючи і так далі, і так далі. Відсутність справедливості як такої при вирішенні будь-яких питань. Звичайно, це не приваблює жити в Україні. І на сьогоднішній день багато спеціалістів вже каже, що у нас менше 30 мільйонів, а голосують ніби 42. Тому на пенсію отримують 12,5. Да, 12,5. А USAID сказало, що 9,5. Уявляєте? Ну, просто дивні речі відбуваються. Ну, і так, ми з вами ж говорили. Між іншим, я за був реформу пенсійну. Ще тому, що багато моїх знайомих, які по 50 років попрацювали, такі діди, вони отримали майже вдвічі більші пенсії. Раптом. Вони отримали там 1500, стало отримати 3. Ну, не всі, ну, не про це зараз мова. Да, не про це зараз мова. Отже, от мене цікавить, знаєте, це процес внутрішнього вирішення для себе. Там, ти можеш все кинути, поїхати. Ти не їдеш. Ну, у мене, до речі, є друзі, які кажуть, що там працювати потрібно в Україні і заробляти гроші, тому що тут є де заробити. А жити там і сім'я має жити десь в іншому місці. Є, ну, така в Америці перше грошей більше, да, чесно скажу. І в принципі, будь-який бізнес, який ти влаштуєш в Америці, якщо ти не ідіот, то він буде працювати. Якщо у тебе є легальні. От ваше Євгене, ваше внутрішнє якесь відчуття на майбутнє, да, яким ви його бачите для себе? Я бачу для себе майбутнє в Україні. Я бачу і для своїх дітей. Навіть при тому, що тут 200 з чимось там днів без сонця?
Колись тато мені сказав, коли я казав, що тато, я так не люблю гомосексуалістів, він каже, синку, та раді Бога, я кажу, чого? Він каже, нам роботи більше, нам, чоловікам, роботи більше. Так от, чим менше, як не дивно, людей в Україні, нам роботи тут більше. Ми абсолютно здатні створити еліту нації. Вона не твориться за один день, аристократія не робиться за один день. Це не люди, які прийшли із влади, абсолютно. І навіть не просто їх діти-мажори. Це певні правила, які потім зверху спускаються вниз і створюються такі країни, як так, Великобританія, Франція, Німеччина і так далі. Еліти були, які створили такі умови. Це не означає, що це знизу прийшло. Революція ніколи не вирішує таких проблем, на превеликий жаль. В Німеччині була Веймарська республіка, дійсно справжня республіка в 18-му році там, і так далі, але вона закінчилася приходом до влади нацистів. І ми бачили Другу світову війну як найгірший, в принципі, приклад революційних наслідків. Тому, на мій погляд, щоб не деградувати, не треба стрибати, ми ж не кінгуру, треба рухатися вперед. Можливо, повільно, але рухатися вперед. А хто зрушив вперед? От дивіться, скільки програм ви зробили за останні пару років? Ну, з десяток дуже я вже багато. Бачу. Це означає, що одна людина, роль одної людини, яка хоче і береться, дуже велика. Більше того, ми взялися, ми зробили квоти. Нас таких було там з десяток, я скажу так. І ці люди це зробили, і сьогодні зовсім інший ефір. Він може подобатися, не подобатись, але якість потихеньку зростає, тому що нема інших можливостей. Але треба пам'ятати, Женя, що за все потрібно платити, і це означає, що, скажімо, ваші троє синів, вони певний час ростуть без батька, коли вас немає, вас часто немає. Хочу дати вам подарунок, це для Юлі, тому що ми передаємо другій половинці. Дивіться, все, знаєте, з моєї практики листи дуже важко знаєте, зберігти. А комп'ютер взагалі там все вбивається. Да? А якщо ти пишеш один одному отут, так? Поїхав, написав листа, лишив. Приїхав, вона вам відповіла. Це, тому що, бачите, яка обкладинка? Оце лишиться точно для дітей і для внуків. Спробуйте вдвох. Дякую. Да. Юлі, привіт. Клас. Дякую, що прийшли, дякую за відвертість. Що ж, друзі, сьогодні була програма «Перший, другий». У нас в гостях був Євген Рибчинський. Сподіваюся, що і батько його буде, і розкаже нам про Євгена багато, і про свої погляди на сім'ю. А я прощаюся з вами і нагадую, що найцінніше в житті – це тільки кохання. Все інше – тільки приємний бонус. До зустрічі.